що засудити всі прояви насильства, які призвели до загибелі, поранень і каліць людей, їх тортура, провести розслідування та притягнути винних до відповідальності. Друге, не підтримувати прояви сепаратизму і спроби порушити територіальну цілісність держави, а також проведення в будь-яких регіонах країни з'їздів, форумів, зібрань та круглих столів, спрямованих на розкол України. Третє, звернутися до керівництва Міністерства внутрішніх справ України щодо невідкладного виконання постанови Верховної Ради України від 20.02.2014 року про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України, забезпечивши повернення співробітників правоохоронних органів до місць їх постійної дислокації, тобто до міста Миколаєва. Я ставлю це звернення до Верховної Ради на голосування. Хто за це звернення, прошу проголосувати. За 53 і 4, 57. Єдиноглас.